Нещодавно мешканці села Червоний Оскіл відсвяткували день народження своєї маленької батьківщини. День села в Червоному Оскалі засновано і святкується вже 10-й рік поспіль. Традиційно в другу суботу вересня. Цьогорічні святкування відзначилися особливим настроєм та урочистою атмосферою. На святі були присутні Олег Шаповалов, герой України, начальник Південної залізної дороги Віктор Остапчук, також заступник голови Ізюмської районної державної адміністрації Валерій Тертишний. Гості щиро привітали червоноскільців зі святом. День села в Червоному Оскалі проходить уже більше 10 років. І з кожним роком це свято проходить краще і краще. Уже стало традицією в другу суботу вересня проводити це свято. Від імені районної державної адміністрації я вітаю вас цим прекрасним святом. Бажаю вам, по-перше, міцного здоров'я, достатку в ваших сім'ях. Хай вас радують діти. Велике вітання нашим ветеранам. Вас прекрасний сільський голова Геннадій Миколайович, який дуже вас любить, поважає, любіть його. Хай вам щастить. Железна дорога южна, вона сьогодні сильна своїм здоровим консерватизмом. Мы сегодня гордимся своими тремя китами, на которые мы опираемся. Это уважение к нашим ветеранам, которых у нас 34 тысячи человек. Это забота о наших детях и яркий пример – это детская железная дорога. И мы ни одну школу сегодня не забыли. Мы не делим школы на железнодорожные, на нежелезнодорожные. И каждой школе сегодня подставляем свое плечо, насколько можем, потому что мы считаем, что самое лучшее вложение – это наши дети, это наше будущее. И я всегда говорю, что взрослые, всегда, если они говорят, что все лучшее детям, они это должны подкреплять своими словами. Второе, это я еще раз говорю, это наши ветераны. Особое отношение у нас к участникам Великой Отечественной войны. У нас по дороге где-то порядка 300 всевозможных захоронений, которые мы оберегаем и содержим, как будто бы они сегодня наши. Я был у вас вот на кладбище, видел вот этот замечательный танк, который там покосившийся стоит. Я думаю, что одного объекта нам сегодня добавится еще больше, но мы его обязательно приведем в самое ближайшее время соответствующее состояние. Я хочу сегодня от всей души поздравить вас с этим замечательным праздником. Так? Пожелать вам крепкого здоровья, благополучия, чтобы рядом с вами были настоящие ваши партнеры, люди, которые держат свое слово. Ну и, конечно же, я хочу вам пожелать в этот день сегодня хорошего настроения, счастья, здоровья. В общем-то, что можно пожелать сегодня в праздник каждому из вас, поэтому вы того себе и пожелайте. С праздником вас! Та яке ж свято без подарунків? Їх отримали і малеча, і мешканці старшого віку. Суспільний рух поваги, ініційований Віктором Остапчуком, подбав про те, щоб кожен довгожитель, іменинники, батьки, що цьогоріч народили маленьких мешканців Червоного Оскала, сімейні пари, що відсвяткували золоте весілля, запам'ятали цей день надовго. До пізнього вечора в селі лунали співи, дзвенів веселий сміх, червоноскільчани спілкувалися з гостями та поздоровляли одне одного.